31 липня 2018 року на об'їзді Львова між селищами Пасіки, Зубрицьке та Зубра відбулося ДТП за участю легкового автомобіля та тягача. От ми маємо такі наслідки ДТП. Водія діставали, намагалися розрізати авто. От добре видно. Спробуємо подивитися, як виглядає фура після зіткнення. Це все кусочки фури. Це наслідки ДТП, яке відбулося.